На летальну зброю і підготовку вояків Конгрес США виділить чверть мільярда доларів українському війську. Не в день національної жалоби. Рада назвала дату інавгурації новообраного президента. 7 вагонів у стилі арт-деко на французькій залізниці відновили легендарний Східний експрес. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. 20 травня, 10 ранку. Верховна Рада призначила дату інавгурації Володимира Зеленського. За це рішення проголосували 315 нардепів. Напередодні профільний комітет підтримав усі 7 зареєстрованих постанов щодо дня церемонії. Згідно з регламентом, Рада розглядала їх по черзі за порядком реєстрування. Найбільше противників було в інавгурації 19 травня, у день пам'яті жертв політичних репресій. Ви думаєте про це, що 18-го – день депортації кримських татар, 19-го – день пам'яті жертв більшовицького терору. І таке наполягання на цій даті? Що під приспущеному національному жовто-блакитному прапорі з чорною стрічкою проводити інавгурацію? А чи не є це символічно? Потанцювати, поглумитися над пам'яттю і кістками тих мучеників, які лежать в Биківні і в сотнях, і в тисячах могил. Хіба це не реванш, ідеологічний реванш? Щороку в цей день усі ми засвідчуємо їм свою шану. Народний фронт не буде голосувати за інавгурацію новообраного президента 19 травня. Водночас хочу заявити, що фракція Народного фронту підтримує постанову про інавгурацію 20 травня. Ми за те, що Володимир Зеленський якнайшвидше приступив до виконання своїх обов'язків, але проти того, щоб його інавгурація розпочиналася у день національного трауру. Кількість ворожих обстрілів на сході країни зросла майже вдвічі. За добу 24 вогневих удари. Окупанти застосовували міномети, зокрема й важкі 120-го калібру. Сьогодні бойовики відкривали вогонь тричі на півдні Донеччини. Втрат серед армійців немає. Минулої доби знищено одного найманця. Наслідки ворожих артобстрілів напередодні бачила і наша знімальна група. Наші кореспонденти побували на позиціях українських захисників на Авдіївському плацдармі. Перші ворожі міни вибухнули на наших позиціях на початку 7-ї ранку. На щастя, ніхто не постраждав, чергові встигли сховатися у бліндаж. І вже під прикриттям мінометів ворог накрив укріплення гаубицями. Повітря стало гарячим від смертоносного залізяча. Спочатку був 120-й міномет, який прочісував Зеленки і працював прицільно доволі. А потім під шум 120-мм міномета почав працювати 152-га самохідна артилерійська установка. Це ми бачимо протибліндажний снаряд. В основному вони розриваються набагато глибше, але воронки роблять такі в самому низу. Ми бачимо лише зверху маленьку дірочку. Тобто під шум 120-ї заглушивши, вони намагалися щось прицільно знищити. На щастя, минулося без втрат та серйозних поранень, хоча щільність вогню була загрозлива. Приблизно 20 мін 120-го калібру і 4-5 таких. А основні воронки, те, що ми знайшли, це типу в основному поверхні, ще не читали Зеленко. На цих позиціях такі обстріли не рідкість, каже Георгій, чоловік з Грузії. Давав відсіч російським загарбникам там, тепер ось воює за Україну. Накривають часто у нас крупні калібровані артилерійські снарядами, там міномет, от сьогодні САУ 152 много упало. Дуже тяжела ситуація, ну, держимося. Поки що на позиціях оманлива тиша. В день ворог найчастіше поводиться не так агресивно. Інша справа, коли починає сутеніти. Обстріл часто йде ночі, обстріл, а артилерія працює утром вже від 4:30 до 8 утра, десь так продовжується. А ось це відео відзняли військовослужбовці 54-ї бригади на іншій ділянці фронту. Там аеророзвідка виявила ворожу мінометну батарею. Згодом, внаслідок злагоджених дій наших бійців, вона перестала становити небезпеку. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини телеканал «Інтер».
Американський конгрес ухвалив надати 250 мільйонів доларів допомоги українському війську. Така сума передбачена у бюджеті Пентагону на 2020 рік. Про це повідомляє Facebook-сторінка посольства України в США. 50 мільйонів спрямують на придбання летальної зброї. Решта грошей підуть на програми з підготовки українських вояків, військову техніку та спорядження, логістичне забезпечення, розвідувальну підтримку ЗСУ. Тепер законопроект мають затвердити комітет із питань асигнувань, Палата представників і Сенат, після чого він надійде на підпис президентові. Від початку бойових дій на Донбасі у 2014 році на зміцнення обороноздатності України США виділили 1 300 мільйонів доларів. Повний текст закону про забезпечення функціонування української мови як державної опублікували на сайті офіційного видання Верховної Ради газети «Голос України». Сьогодні ж документ оприлюднили у друкованій версії. Закон, за винятком окремих його положень, набуде чинності за 2 місяці після публікації. Нагадаю, вчора документ підписав Петро Порошенко. У Львові підірвали автомобіль місцевого мешканця. Минулося без жертв. Про вибух правоохоронців повідомив сам власник авто. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Замах на злочин». Наразі встановлюють обставини події та причетних до її скоєння. За наявними даними, потерпілий є директором девелоперської компанії. Вибух у столиці, є загиблий. Правоохоронці прибули на місце події після того, як надійшло повідомлення про пожежу в помешканні. На місці виявили тіло господаря із численними пораненнями. Під час вибуху 71-річний чоловік був у квартирі сам. Нині тривають експертизи. Причини та обставини події встановлюють. Було встановлено, що на 2-му поверсі пожежа в квартирі та було виявлено труп чоловіка 1948 року народження. Під час огляду судово-медичним експертом слідів насильницької смерті не виявлено. Чергову партію контрабандних цигарок виявили українські прикордонники, як повідомили у Держприкордонслужбі. Правоохоронці пункту пропуску Дякове на кордоні з Румунією запідозрили водія мікроавтобуса з причепом у перевезенні незаконних вантажів. Машину спрямували на поглиблений огляд і знайшли у подвійному днищі візка 12 ящиків цигарок. Орієнтовна вартість – понад 400 тисяч гривень. Контрабандний вантаж, мікроавтобус та причеп у водія конфіскували. Прикарпаття потерпає від повеней. Через сильні нічні зливи в області підтоплено майже 150 будинків та 5 відтинків автошляхів. Це дані ДСНС станом на ранок. Із наслідками негоди у регіоні боролися всю ніч. Відкачували воду з домогосподарств і за потреби евакуювали людей. Рятувальники попередили про суттєве підняття рівня води у річках регіону. Невідомі речовини псують життя та здоров'я мешканцям одного з будинків у Миколаєві. Ще місяць тому люди чи не одночасно стали скаржитися на нудоту, запаморочення, біль у животі. В усьому звинувачують будівельний магазин у їхньому будинку. З власником бізнесу спільної мови знайти не можуть. У ситуації розбиралася Марина Михайловська. Олена Бережна мешкає на 1-му поверсі. Каже, кілька останніх місяців перебувати у квартирі тяжко. Спочатку з'явився різкий запах хімії. Навіть у морози спати доводилося з відчиненим вікном. А в квітні у жінки почалися проблеми зі здоров'ям. Коли п'єш воду, ти відчуваєш якийсь гіркуватий присмак. Потім очі, воспаляються очі, і ти прокидаєшся від того, що ти просто задихаєшся. Такі ж симптоми і у сусідів Олени. Батько пані Інни зараз у лікарні, а мати взагалі вирішила тимчасово переїхати. Родители начали жалуватися на здоров'я, що как бы, у душі починається, тяжело дихати. Жінки переконані, що джерело їхніх проблем – будівельний магазин на цокольному поверсі. Серед його асортименту – фарби, лаки та інші промтовари. Люди зверталися до різних інстанцій, однак марно. Керівництво ОСББ, яке обслуговує будинок, стверджує, що мешканці про відкриття крамниці знали. Більшість сімей нібито і досі не проти магазину. Із 6 членів правління, тобто от, 6 під'їздів, 6 членів правління, підписало 5. Все. На відкриття цього магазину. Пускай нанімають комісію, доказують, що у них вдома воняє. У меня ничего не воняет. Я не производитель этой краски. Я являюсь реализатором.
Мені вона прийшла в заводській упаковці, я її в заводській упаковці продав. Міська влада відрядила спеціальну комісію до магазину. Порушень вона не зафіксувала. Щоправда, і жодних замірів інспектори не проводили. В ДСНС на наш запит пояснили, що розміщення магазину з легкозамистими речовинами у житловому будинку суперечить правилам пожежної безпеки. А от втрутитися у ситуацію можуть тільки, якщо зафіксують, що завдано шкоду здоров'ю та життю мешканців. Розводять руками і в Держспоживслужбі. Любой человек не получает никакие разрешения, он просто декларирует свое присутствие в том или ином бизнесе. Получают местные власти декларацию о режиме работы. У нас вообще это не объект надзора. Держспоживслужба направила запит на дозвіл перевірити будинок до Міністерства охорони здоров'я. Однак відповідь ще не отримала. Тим часом людям радить самостійно звернутися до місцевих лабораторій. Мешканці ж планують подати до суду на власників та орендарів магазину. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал Інтер. Миколаїв. Держдеп США підготував другий пакет антиросійських санкцій через отруєння Скрипалів. Документи передали на розгляд державному секретарю Майку Помпео та президентові Дональдові Трампу. Про це заявила заступниця голови Держдепу Андреа Томпсон. За її словами, нові обмеження – це частина розширеної стратегії щодо протидії агресивним діям Москви. Нагадаю, перший пакет санкцій через хімічну атаку проти екс-офіцера ГРУ у Великій Британії Вашингтон запровадив у серпні торік. Під забороною опинився експорт технологій, які використовують у військових цілях. Як передбачають, другий етап, зокрема, може повністю зупинити американсько-російську торгівлю, знизити рівень дипломатичних відносин та заборонити авіаперевезення державними компаніями. Дональд Трамп оголосив у США режим надзвичайної ситуації для захисту комунікаційних мереж. Він підписав указ, який надає владі можливість забороняти операції американських компаній з іноземними партнерами, якщо вони становлять ризик для національної безпеки. У документі жодна компанія не вказана, але за припущеннями аналітиків насамперед йдеться про китайського телекомунікаційного гіганта Huawei. На тлі міжнародного занепокоєння, що Китай може використовувати його продукцію для стеження. Такі звинувачення у керівництві Huawei відкидають. Нові деталі загадкового вбивства з арбалета у Німеччині. П'ятеро жертв, яких цими вихідними знайшли в Баварії та Нижній Саксонії, були послідовниками середньовічного культу. У скоєнні злочину підозрюють 53-річного лідера секти. Тіла його та ще двох жінок, пронизані стрілами, виявили у готельному номері в Пасао. Пізніше поліція знайшла ще два жіночі трупи. На думку правоохоронців, чоловік контролював загиблих, застосовуючи фізичну силу та психологічний тиск. Те, що сталося, найімовірніше, є вбивством за згодою та самогубством. Однак мотив досі невідомий. Потужний шторм налетів на італійське містечко Лавініо, що за 50 кілометрів від Рима. Рясна злива затопила вулиці, град білим шаром укрив усе довкола. Негода пошкодила посіви, а зледенілими дорогами деякий час неможливо було їхати. Місцеві мешканці кажуть, такі шторми у регіоні – рідкість. Не вщухає негода на Балканському півострові. Уже кілька днів від потужних повней потерпають Боснія та Хорватія. Зливи там спричинили підтоплення і зсуви ґрунту. Сотні осель залишились без електрики і питної води. У боснійському містечку Беговхан жертвою стихії став 6-річний хлопчик. У вівторок він упав із мосту до бурхливої річки та його миттю знесло потоками води та бруду. Дитину вважають зниклою безвісти, тіло досі не знайшли. Хлопчик впав з мосту, коли катався на велосипеді. Щойно ми з сусідами почули про це, одразу побігли до річки. Ставили сітки, шукали, але поки що жодного сліду. На сонячній Корсиці випав сніг. Замело здебільшого високогірні райони. Там на дороги вивели снігоприбиральну техніку. Гірський перевал Аячо-Бастія тимчасово закрили для транспорту. Подекуди шар снігу сягав 30 сантиметрів. Зафіксували і найнижчу за 30 років температуру. Стовпчики термометрів опустилися до 0 градусів.
Ми сюди приїхали на день погрітися на сонечку, і ось таке маємо. У нас з тобою ще купальники є, але поки що їх не вдягали. Так, у нас цьогоріч рекорд найнижчі температури. В цю пору року такого не очікували. Наприкінці квітня вже випав сніг. Але щоб у травні знову вхурделило, таке бачу вперше. Водорості для очищення повітря застосували біологи з британської столиці. Кажуть, що їхнє відкриття зможе замінити зелені насадження в місті. Про дивовластивості мікроскопічних рослин – Анна Філь. Мікроводорості – крихітні, але потужні фотосинтезувальні машини. Вони споживають енергію сонця, вловлюють вуглекислий та інші гази. Клітини мікроводоростей ростуть на поверхні ось цих кристалів біогелю з великою площею поглинання. Винахідники з Лондона вирішили використати цю їхню здатність, щоб очищувати повітря. Поселили клітини водоростей на завіси з поліетилену. Брудне міське повітря надходить знизу, потім воно піднімається вверх по системі і починає взаємодіяти з клітинами водоростей. Вони такі ненажерливі, що з'їдають усі шкідливі часточки і насамкінець виділяють кисень. Клітини водоростей фактично живуть і розвиваються за рахунок спожитих газів. Водорості не просто поглинають діоксид вуглецю і накопичують його, а ще використовують газ для росту і нагромадження біомаси, яку можна застосовувати у виробництві косметики, ліків чи навіть їжі. Врожай біомаси, яку нарощують водорості, треба збирати кожні два тижні. Перевага таких очищувачів повітря – компактність. Їх можна розвішувати у багатоповерхівках чи на заводах. А винахідники кажуть, що зелені завіси нічим не гірші за справжній ліс. Ми підрахували, що 2 квадратні метри такого полотна рівноцінні великому дереву, а місця займають у 10 разів менше. Біозавісами вже укрили стіни автомобільної парковки в австрійському місті Лінц, а також вивісили їх в ірландській столиці Дубліні. Вартість квадратного метра полотна коливається від 300 до 2000 євро, залежно від складності конструкції. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Запорізькій області активно готуються до старту курортного сезону. Вже другий тиждень рятувальники ретельно обстежують узбережжя Азовського моря. Що шукають, дивіться у репортажі наших кореспондентів. Щойно світається, вантажівка з аквалангістами паркується прямо на пляжі курортної Кирилівки. Рятувальники перевіряють спорядження. Це льовочний апарат. Через нього производиться. І занурюються в море. Та за кілька хвилин виходять на берег. В руках важкі та небезпечні знахідки. Найбільше з цього знаходиться це каміння і металеві прути, там, мішки, набрані піском. Те, що не в змозі підняти руками, витягують за допомогою лебідки та потужного Уралу. Роботи не початий край, кажуть рятувальники. Із 200 наявних пляжів дно стало безпечним лише на 75. А це близько 19 тисяч квадратних метрів дна акваторії. Як правило, весь цей небезпечний мотлох прибуває до берега після зимових штормів, кажуть місцеві. Об'єм роботи в цьому році особливо великий, тому що після зими настільки ця стихія у нас навіть забрала повністю частину пляжу. Тиждень-два і на Азовське море поїдуть перші відпочивальники, тож рятувальники поспішають. Адже офіційно купатися дозволяють лише там, де дно обстежать водолази. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запорізька область. Легендарний «Східний експрес» відновила французька залізнична компанія. Покинуті вагони потяга багато років простоювали на запасній колії на кордоні Польщі та Білорусі. 2015-го їх повернули на батьківщину. За кілька років повністю відтворили пасажирські вагони і 3 вагони-ресторани у стилі арт-деко. Реставрація обійшлась у 14 мільйонів євро. Елітний «Східний експрес» запустили наприкінці 19 століття. До 1977 року він курсував між Парижем і Стамбулом. Вагон, у якому ми перебуваємо, реставрували останнім часом. Уся програма відновлення тривала 3 роки. Нарешті потяг цілком готовий. Усі 7 історичних вагонів. У ньому можна відчути, як люди подорожували в 20-х роках минулого століття. Хоча такі умови на той час були унікальними.
Австрійський парламент заборонив носити хіджаб у молодшій школі. За новим законом у дитячих закладах обмежили право надягати головні обори з ідеологічних чи релігійних міркувань. Щоправда, на юдейську кіпу дія документа не поширюється. Позаяк вона не закриває волосся. Порушення нового закону передбачає 440 євро штрафу. На розгляд депутатів уряд виносив його тричі. У жовтні 2017-го в Австрії заборонили носити у публічних місцях одяг, що закриває обличчя. 130 років із часу відкриття для публіки. Культовий символ Парижа – Ейфелева вежа – відзначила ювілей. Поважну дату «Залізна леді», як її називають містяни, відсвяткувала видовищним світловим шоу, а також спеціальною екскурсією, на яку запросили 1300 дітей. Загалом від 1889 року, коли творіння інженера Густава Ейфеля прикрасило французьку столицю, вежу відвідали 300 мільйонів туристів з усього світу. Понад 91 мільйон доларів за металеву фігурку кролика. На аукціоні Крістіс продали роботу американського поп-арт-художника Джефа Кунса. Метрова скульптура 1986 року виготовлена з нержавійної сталі. На думку знавців, вона стала чи не найвідомішим мистецьким твором 20-го століття. І нині встановила абсолютний рекорд вартості серед робіт, проданих за життя автора. Чергове поповнення у Бердянському зоопарку. Наприкінці квітня там народилося троє левенят. Дитинчат царя звірів бачили наші кореспонденти. Увесь день та ніч у Тетяни Кудла розписані по хвилинах. Вона з ними як вихователька у дитсадку. Ще три години пляшечка молока. Потім процедури, масаж животиків для покращення травлення та стійка солдатиком. Когда вот покушают, и же нужно ставить солдатиком, чтобы, если воздух какой в желудок попал, нужно, чтобы проикались. Ну, очень мне это дело не любят, кричать начинают жестко. На реакцію маленьких хижаків довго чекати не доводиться. Не любим у солдатиков стоять. Якщо левенятам вистачає 60 мл молока, то дорослим левам потрібно тільки на сніданок до 10 кг м'яса. Харчі для всіх тварин готують ось на цій кухні. Щоправда, зараз шеф-кухар варить суп для шимпанзе. Все, в принципі, як для людей, крім пережарки. Пережарку їм не можна. Нічого жареного їм не можна. Загалом за 15 років існування у Бердянському зоопарку народилися з півсотні левів, тож як доглядати за ними, тут добре знають. Сейчас каждый день уже потихоньку выносим на улицу, то есть они получают первые солнечные лучи, то есть ультрафиолет, инфракрасное излучение, и для них это будет очень полезно и хорошо. Та поки що замість вольєрів майбутні царі звірів пустують на дитячому манежі. Левиця відмовилася її годувати, тож названі батьки забрали малечу до себе додому. Тепер жартують тут, у справжніх є безліч часу на сонячні процедури. Ну, вставай давай, потягнись, вставай. Ну, дружний підйом. Молодці. Ой, ой, хорошо. За кілька місяців дикі кошенята підростуть і їх покажуть усім відвідувачам. А на підході – нове поповнення. Ось-ось мають народитися бенгальські тигренята. Анастасія Старовой, Сергій Бурдюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. Як розвиватимуться події четверга, дивіться вже у вечірньому випуску. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра.